Вчора в Брюсселі Північна Македонія отримала протокол про приєднання до Північно-Атлантичного альянсу. Членів альянсу стане 30. І шлях Північної Македонії був дуже важким. Але країна продемонструвала єдність, зруйнувала плани Росії, які намагалися зупинити цей надзвичайно важливий рух до безпеки, укріплення безпеки в Європі. І двері НАТО стали відкритими для 30-ї країни. Вчора ж Європейська комісія прийняла рішення про початок переговорів про членство Північної Македонії в Європейському Союзі. І це ще одна демонстрація того, як взаємопов'язані ці процеси. НАТО і ЄС. Дуже важливо, що НАТО – це про безпеку. Безпеку не лише військову, не лише кардинальні зміни на геополітичній карті світу, а це і про безпеку громадянина. Безпеку на вулицях, захист конституційних прав і свобод громадянина, верховенство права. І це те, що сьогодні нас об'єднує щодо змін до законодавства і проведення реформ в нашій улюбленій Україні. Наголошую, що це також пов'язано з вступом до Євросоюзу. Відповідальності України критеріям, які необхідні для членства. А це в тому числі і захист стандартів життя українського громадянина. Реформи означає захист людей. Звичайно, що 9-10 років тому в цій залі лунали заклики до багатовекторності. Лунали безвідповідальні заклики до позаблоковості. Хочу всім нагадати, в 2014 році, в лютому місяці, агресія Росії почалася тоді, коли Росія напала на Україну, яка мала позаблоковий статус. І ні від чого це не врятувало. І зараз ми маємо рішуче рухатися вперед дорогою до членства в ЄС і НАТО. Великий друг України і великий мій друг Єнс Столтенберг на цьому тижні заявив про те, що двері НАТО відкриті для будь-якої країни, яка здатна реформувати країну і забезпечити виконання цілей Вашингтонського договору. Це саме про Україну. 5 останніх років ми саме цим і займаємося. Ми реформуємо сектор оборони і безпеки, ми реформуємо армію. І роль Верховної Ради в цьому процесі важко переоцінити. І коли було важко, Верховна Рада України відкидала політичні протистояння і об'єднувалася. І саме єдність сьогодні потрібна Україні. Саме єдність потрібна під час нашого історичного голосування. І я переконаний, що ця єдність буде продемонстрована. Хочу наголосити, що зараз, прямо зараз, під час прямої трансляції, в Кремлі дуже уважно спостерігають події з Верховної Ради. Не дочекаєтесь. Не буде сьогодні у вас радісті. І Верховна Рада сьогодні продемонструє ту єдність, яка демонструється останні 4 роки. Впевнені в тому, що ми продовжуємо спільні зусилля по реформуванню України. Впевнений в тому, що завдання членства в Європейському Союзі і НАТО є абсолютно реальне. І так само, як ми продемонстрували досягнення інших цілей, в які мало хто вірив, так само нашими спільними зусиллями Україна забезпечить членство в НАТО, членство в ЄС. Ми
йдемо своїм шляхом, і цей шлях – шлях до членства України в Євросоюзі і НАТО. Дякую вам, закликаю до єдності, і слава Україні! Героям слава! Дякуємо, пане президент. Колеги, голосуємо. Уважно, відповідально. Голосуємо, колеги. За. Рішення прийнято. Прийняті зміни до Конституції. Це незворотність нашого європейського вибору. Це початок справжньої інтеграції. Це віховий день для історії України.